Купувати евакуатори не будемо, краще витратити кошти на авто для інспекторів з паркування. Так вирішила на бюджетній комісії Одеської міськради. Про зміну планів заявила віце-мер Світлана Бедреган. Ще у 2019 році, коли на вулицях міста запрацювали перші муніципальні інспектори, чиновники говорили, що закупівля евакуаторів – наступний пріоритет для мерії. Однак зараз від самостійної евакуації вирішили відмовитись, натомість планують охопити більше порушників та збільшити кількість штрафів.